Добрий день, з вами Даніл Молондій, громадська організація «Відкритий ліс». Ми розпочали цикл «Брехня лісів України». Я обіцяв, що покажу мільярдні порушення роботи топ-лісників. Зараз готуються ще дві частини, і в процесі роботи нам прийшло розуміння наступного. Усе, що подавалося і подається Віктором Смолем та Юрієм Болоховцем як супер досягнення у лісовій реформі, це переважно піар і брехня. Наочним прикладом є внутрішня інтерпретація власних аудитів ДП «Ліси України», які нещодавно з'явилися у відкритому доступі. Тому детальне пояснення кожного окремого випадку глобальної системи зловживань – це загалом довго і складно. Простіше взяти окремий масштабний кейс, розібрати його до гвинтиків, а потім просто узагальнити. Цим ми сьогодні з вами і займемося. На прикладі трьох дуже великих тендерів із закупівлі техніки ми побачимо, як Юрій Віталійович та інші надвисокооплачувані колеги з офісу на Болсуновській, як мінімум даремно, виписували собі багатомільйонні премії. Ну а як максимум, мабуть, це вже буде у компетенції НАБУ. Отже, починається ця історія ще на початку цього 2026 року, коли Юрій Болоховець анонсував за власний кошт ДП «Ліси України» таку собі інвестиційну програму на суму 4,1 мільярди гривень. Ми, до речі, почувши про це, відправили запит, щоб отримати деталі. Відповідь не здивувала. Усе це типу комерційна таємниця, ворог не спить і взагалі розголошенню не підлягає. Дивно тільки, що профільне міністерство цю інформацію не боїться давати у відкритому доступі. Суттєву складову цих 4 із гака мільярдів лісових грошей становить закупівля спеціальної лісозаготівельної техніки, харвестерів і форвардерів. Залишимо за дужками суто економічний аспект, а перейдемо до фінансового та розберемо 3 тендери на Прозоро на загальну суму майже 12 мільйонів євро. Це 600 мільйонів гривень. 15% від загальних так званих інвестицій ДП «Ліси України» на цей рік. Як ви бачите, один, найменше вже пройшов у лютому, і щодо нього укладено договір, швидше за все вже пішли виплати. А щодо 2 інших свіженьких, рішення поки що у стадії прийняття. І я цьому дуже радий, тому що зазвичай ми розглядаємо мерзоту в лісах України, яка вже відбулася. А тут є можливість щось виправити, тому певною мірою сподіваюся на швидку реакцію Ігоря Зубовича. Розбираємо ці тендери. В лютому переможцем тендера та постачальником харвестерів для ДП «Ліси України» стала шведська компанія Vimec AB. Її дилером є ТОВ Vimec Україна з адресою Чернігівська область, Сновськ, вулиця Перемоги, 14. Засновниками Vimec Україна, за даними YouControl, є Кондратенко Ігор Васильович та Якубін Олександр Миколайович. У 2025 році ця компанія продала харвестер у Малинський лісотехнічний коледж за 11,5 мільйонів гривень і була постачальником для одного з підприємств Держлісагентства. Поки що просто беремо на замітку Vimec Україна, Сновськ, Перемоги, 14, Кондратенко і Якубін. Переходимо до сьогоднішніх харвестерів і форвардерів. Аукціон завершився 2 червня, переможцем стає фінська фірма Lockset Oy. У цьому ж аукціоні бере участь і посідає почесне 2-е місце також фінська фірма Ponsse. Як ми пам'ятаємо, Фінляндія має один із найнижчих показників корупції у світі. Але тільки не в Україні, на жаль. Зовні незалежні фінські постачальники харвестерів мають спільний український координаційний центр. Дивимося їхню тендерну документацію у Прозоро. Довідки про досвід виконання подібних тендерів. Ідентичні за пунктом 5. Обидві компанії виконали ідентичні замовлення за ідентичним інвойсом, але в різні країни різним покупцям. Кожен із контрагентів, до речі, дав їм рекомендацію, тільки кількість штук техніки не збігається. По-друге, в інформаційній довідці Lockset Oy допущено помилку. В пункті 5 вказано бізнес-ID, по-нашому це є ДРПО від Ponsse. Екс-виконавця, так би мовити, але це ж Україна, не Фінляндія. По-третє, контактною особою Lockset Oy у Прозоро вказано таку собі Марину Лисицю.
При цьому якась Лисиця Марина Петрівна, за даними YouControl, є директором ТОВ Miscanthus Energy, адреса реєстрації якого міста Сновськ, вулиця Перемоги, 14. Засновником, як не складно зрозуміти, є Якубін Олександр Миколайович. По-четверте, і це ключовий вузол, сервісним центром для Lockheed O в Україні є ТОВ Вімек Україна, де засновниками, як ми пам'ятаємо, є Кондратенко та Якубін. А от для Понце сервісним центром зазначено чомусь двічі ТОВ Лістехнік. Компанія зареєстрована в селищі Пісачин під Харковом, засновник, як не складно здогадатися, Кондратенко Ігор Васильович. Родзинкою цього 600-мільйонного пирогу є однаковий номер телефону для різних дилерських центрів, які надалі протягом багатьох років обслуговуватимуть наддорогу техніку ДП «Ліси України». Щоб вас не втомлювати ще й третім тендером щодо форвардерів, зазначу, що там ідентичні помилки. Зокрема, цей злощасний бізнес ID Lockheed O від Понце, до речі, власне ID Lockheed O є, ми перевірили. Переможцем, до слова, цьому тендері теж став Lockheed O. Я економлю ваш час, тому показав лише 4 найочевидніші ознаки картельної змови. У нас їх 11, і ми їх, звісно, передамо за призначенням. Давайте підсумуємо, до чого ми прийшли. Тому що я приблизно знаю, як дехто з ДП «Ліси України» заперечуватиме. Так от, чи проведені ці тендери в чесній конкуренції? Ну, очевидно, що ні. На Заході це називають картельна змова, та й у нас також. І я дуже сподіваюся, що теперішній наступник Юрія Балаховця Ігор Зубович активно вивчить і втрутиться в цю ситуацію. Серйозні дилерські центри не з'являються, як гриби після дощу, і вже точно не допомагають підробляти тендерну документацію. Як мінімум ці компанії, а саме Lockheed O та Ponce, документально уже викриті у змові та фальсифікації. Особисто я вважаю, що саме заснування своїх монопольних дилерських центрів, програмних продуктів, ексклюзивних охоронців і прибиральників, власне, і складається інвестиційна програма ДП «Ліси України». Грошовий потік на роки наперед, незалежно від того, хто буде керувати майбутнім лісовим акціонерним товариством. Це метод, який же втілили на менших державних лісових підприємствах ДП «Ліац» і Держліспроєкт. І він, на жаль, цей метод працює. Чи потрібні ДП «Ліси України» форвардери та харвестери? Напевно, так. Але тільки після того, як Ігор Зубович розбереться в цьому питанні. Я переглянув пропозиції інших виробників у цих тендерах. Там Камацу, Джон Дір, світові гіганти, які програли якимось, вибачте, ноунеймом із перехресним запиленням у документах. Чому я вважаю, що це схема саме Болоховця? Ну як ви поясните це? 2 депутата однієї обласної ради. І при цьому вуха одного з них стирчать в тендерах на законні запитання, про які нахабно і уперто не хоче відповідати інший. Цікава деталь, перевірку якої я залишаю НАБУ або ДБР, за моїми відомостями, які потребують уточнення, і Якубін – це сусід такого собі куратора К у цьому прекрасному місті Золочі. Мені треба нагадувати, хто останні 2 місяці намагається водити Юрія Балаховця високими кабінетами. Ну і ще один штрих останній. Це відео я перекладу англійською і надішлю для ознайомлення члену наглядової ради ДП «Ліси України», громадянину Фінляндії Харюнпя Яни Ріста Самуелю. Він так часто хвалив діяльність українських лісників, що, можливо, спроможеться розібратися, чому до нас йдуть пройдисвіти з його країни. З низькою толерантністю до корупції щиро ваш Даніл Маландій. До зустрічі та бережіть себе.